студії Мар'яна Басалига вітаю. У цьому випуску розповімо про такі події. 20 сертифікатів на майбутні квартири сьогодні вручили за проєктами житло-воїнам АТО та соціум. За проєктом житло-воїнам АТО 10 площ, одна з яких буде сім'ї із двома дітячками з ДЦП, оскільки ми їх включили в свою програму, і 10 квартир за проєктом соціум. Міжнародна наукова конференція германістів стартувала у Прикарпатському університеті. Студенти, які вивчають німецьку мову, мають хороші шанси на ринку робочої сили, без роботи не залишаться, це відкриває очі на світ, розширює кругозір. Центр для навчання і розвитку газовиків відкрили в Івано-Франківську. Можемо показати людям, як такий і такий прилад працює під тиском, під газом у реальних умовах. 20 сертифікатів на майбутні квартири сьогодні вручили за проєктами житло-воїнам АТО та соціум. За словами заступника голови правління міської асоціації учасників АТО Василя Андрієва, за 2,5 роки існування такої програми – це 13-те вручення. Докладніше розповість Ірина Андрієв. Чоловік Наталії, Володимир Кучарик, захищав Україну у 2014, 17 та 18 роках. Сьогодні сім'я отримала сертифікат на майбутнє житло. Ми одружені 13 років, і 13 років ми не маємо свого житла. Трошки жили в родичів, зараз останнім часом винаймаємо квартиру. З першого дня мрії є, вже як ми спланували, що будемо купляти таку квартиру, то вже ми собі продумали, як буде в кімнатах, як би ми хотіли на кухні, бо про це я постійно мрію, постійно. Бо як жінка, як берегиня роду, сім'ї, мені, звичайно, хочеться, щоб було моє, наше. Тобто виховувати дітей в своєму житлі. За майбутню двокімнатну квартиру Дмитро Лисюк вніс тільки третю частину оплати від повної вартості. Каже, це дуже хороша можливість отримати власне житло. Вже довгий час по різним містам. Та як служба, де складається, там і винаймаємо. Звичайно, що кожному хочеться мати свій куточок, куди прийти, віддихнути, де тебе зустрічають, де завжди тепло і радість. На квартирній черзі перебуває ще 346 людей. Сьогодні вручать сертифікати на майбутнє житло 20 особам. За проєктом житло-воїнам АТО 10 площ, одна з яких буде сім'ї із двома дітячками з ДЦП, оскільки ми їх включили у свою програму, і 10 квартир за проєктом соціум. Загалом ми сьогодні закриємо 172 квартири. Які 10 квартир, які за проєктом соціум, на якому етапі будівництва 10 квартир? Вони на хіміків у двох проєктах. Один вже на рівні 7-8 поверху, другий на рівні 5 поверху. Інші 10 квартир за проєктом житло-воїнам АТО від забудовника, вони в початковій стадії будівництва. За словами Василя Андрієва, до кінця року такі сертифікати повинні отримати ще 50 людей. Ірина Андрієв, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Міжнародна наукова конференція, 26-й Конгрес Асоціації українських германістів за участю студентів та професорів з Німеччини, Австрії, Польщі та України проходить на базі кафедри німецької філології факультету іноземних мов Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Конференція розпочалася сьогодні та триватиме впродовж двох днів. Більше в сюжеті Олександра Бокатюка. Студентка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Марія Ленів каже, що вивчає німецьку, бо ще змалку любила цю іноземну мову більше за інші. А на конференції сподівається дізнатися про щось нове для себе. Очікуємо дуже цікавих доповідей, очікуємо набратися досвіду. Я б хотіла більше дізнатися про якісь нові явища у мові, які виникли, порівняти, наприклад, з історією мови, тобто, що ми проходили на раніше, за що зараз змінилося у мові. Також, можливо, дізнатися щось зовсім неочікуване, яке я, в принципі, ніколи не чула і навіть не очікувала дізнатися про німецьку мову, хоча я її вже вивчаю досить давно. Керівник Інституту допомоги особливо обдарованим дітям фонду Ганса Зайделя Ганс Петер Нідермайер говорить, що така наукова конференція дає можливість обмінятися досвідом і методами вивчення німецької мови.
Ця конференція – чудова можливість обмінятися новими ідеями та новими тенденціями у розвитку німецької мови та німецької культури. Важливо те, що тут виступають не тільки професори із Німеччини, але й українські колеги, які презентують свої дослідження. Також є колеги із Польщі і Австрії, які також проводять дослідження у галузі германістики. Я дуже сподіваюся, що така прес-конференція відбуватиметься і в наступні роки, і що вона буде чудовою можливістю для вчителів німецької мови і професорів, які викладають німецьку, обмінюватися думками і досвідом для підтримки і поступу у розвитку німецької мови в Україні. Президентка Асоціації українських германістів Алла Пославська каже, що хоч німецька по вивченню на другому місці після англійської, попит на перекладачів германістів більший. Що нас сьогодні турбує, те, що, звичайно, надто мало сьогодні студентів вивчає порівняно з англійською мовою і німецькою мовою. При цьому перспективи німецької мови в Україні є надзвичайно потужні. До нас часто приходять з різних фірм, з різних підприємств і просять перекладачів з німецької мови на німецьку мову. І це, звичайно, мусять бути висококваліфіковані студенти, висококваліфіковані фахівці. Але, хоч, як кажуть, нас є мало, ми маємо дуже добру кваліфікацію. Завідувач кафедри німецької філології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Олег Остапович говорить, що німецька мова набуває все більшої популярності. Для Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника це безпрецедентна подія. Такого масштабу наукові заходи кафедрою німецької філології, факультету іноземних мов організовуються вперше. Німецька мова, особливо у нас в Галичині, завжди була дуже популярною. І через географічну близькість німецькомовного світу, через тісні економічні контакти з німецькомовним світом, студенти, які вивчають німецьку мову, мають хороші шанси на ринку робочої сили, без роботи не залишаться. Це відкриває очі на світ, розширює кругозір. У міжнародній науковій конференції 26-й конгрес Асоціації українських германістів беруть участь 150 учасників. Зокрема, на заході вивчають актуальні питання з вивчення німецької мови та літератури в Україні. Олександр Букатюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Інноваційний центр для навчання і розвитку газовиків відкрили сьогодні в Івано-Франківську. Там навчатимуть працівників і студентів з усієї України. Більше про це розповість Василь Скрипка. Центр для навчання і розвитку відкрили на базі акціонерного товариства «Івано-Франківськ ГАЗ». Тут представили зони для теоретичних і практичних занять. Приміщення для теорії розраховане на 25 слухачів. У ньому є меблі, сенсорний монітор, також облаштована зона відпочинку. У практичному залі є техніка і спеціальне обладнання. Це робочі пристрої для працівників, газові плити, котли і колонки. Загалом понад 100 приладів. Жоден експонат не є муляжем, відповідно, вони це можуть побачити і, як то скажуть, пощупати руками. Ми можемо показати людям, як такий і такий прилад працює під тиском, під газом у реальних умовах. Також представлені лічильники, модеми до лічильників, можна зрозуміти його принцип роботи, будуть в розрізі лічильники, можна подивитися, як він всередині облаштований. Щомісяця тут навчатимуться близько 400 газовиків і студентів з усієї України. Вчитимуть, як правильно користуватися газовими приладами, і школярів. Для них розробили спеціальний курс занять. У центрі для навчання і розвитку проходитимуть виробничу практику студенти Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Ректор вишу Євстахій Крижанівський каже, що тут є необхідне обладнання, якого не вистачає в університеті. У будь-якому навчальному закладі неможливо зібрати обладнання, яке є в експлуатації. Тому, виходить, ми готуємо базового фахівця, але він має окремі фрагменти знань по окремому виду обладнання, принципові закони знає. А вже безпосередній виконавець мав би пройти навчання в такому класі. І це дуже добра ідея. Голова правління підприємства Віталій Шульга розповів, що на підприємстві часто міняються працівники. І нових газовиків треба навчати і підвищувати їхню кваліфікацію. Саме тому створили такий заклад. Це перший центр навчання і розвитку для газовиків в Україні. Навчити наш персонал, який сьогодні є на підприємстві, щоб в перспективі він міг надати якісну послугу нашому споживачу. А персоналу не тільки виробничих процесів, а й інженерно-технічних працівників, адже в перспективі ці інженерно-технічні працівники так же само навчають наших слюсарів, наших робітників. Василь Скрипка, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Про те, скільки родичів працює в Івано-Франківському апеляційному суді, розповів голова суду Богдан Гриновецький вчора у програмі «Звіти наживо». За словами судді, посади рідні отримали до призначення його на керівну посаду.
Двоє людей, на це мається увазі, помічники суддів апеляційного суду. Так, моя дочка. І сталося так, що моя дочка вийшла заміж за іншого помічника, який працював у цьому апеляційному суді. То родині стільки зміцнилося. Ну, зміцнилося. Але важливий момент, що це сталося до того, як я був обраний головою суду. Жодного відношення до того, що я був керівник і я щось посприяв у тому, що родичі мої попали до апеляційного суду, абсолютно не було. Мало того, батьком цього мого зятя був наш колега, суддя теж апеляційного суду. Марія Вуянко, Ігор Райківський та Василь Тимків – лауреати обласної премії у галузі краєзнавства імені Володимира Полєка, яку вручили сьогодні в Івано-Франківську. Комісія напередодні обрала їх таємним голосуванням. Нагородження провели в обласній філармонії імені Іри Маланюк. Як це відбувалося, бачила Оксана Василик. Василь Тимків – директор обласної філармонії імені Іри Маланюк. Один з лауреатів премії у галузі краєзнавства. Будь-які нагороди, будь-які премії людина отримує, напевно, що аванс. І той мій скромний доробок, який стосується галузі краєзнавства, він, можливо, і не заслуговує на таку премію, тому що, насправді, це дуже поважна премія. Я особливо цінував пана Володимира Поліка, це дуже поважний чоловік. І, власне, це в його пам'ять, і я думаю, що це дуже добре. А якщо говорити про здобутки, ну, перше, я очолюю Українське товариство охорони пам'яті історії і культури, організацію тут в області. Нам вдалося дещо зробити, починаючи з пам'ятника «Руській трійці». Також премію імені Володимира Поліка у галузі краєзнавства отримали Марія Воянко та Ігор Райківський. Премію започаткувала обласна державна адміністрація та обласна рада. Окрім знаку та посвідчення, кожен лауреат отримав 10 тисяч гривень. Вона діє в нашій області вже майже 10 років. І що дуже добре, що премія ця призначена для відзначення кращих краєзнавців, які на теренах Прикарпаття. Це можуть бути науковці, дослідники, представники музеїв, як державних, так і громадських. І взагалі, справді, люди, які досліджують історію свого краю, історію, зокрема, нашої області і Прикарпаття загалом. За результатами конкурсу, який відбувається відкритим способом, проводиться декілька турів. Михайло Косило, голова обласної організації Національної спілки краєзнавців України, брав участь у виборі лауреатів. За сукупний уклад у краєзнавче дослідження краю. Тому що книжки пишуться довго, видаються теж непросто. І щоб заснувати премію за якесь окреме видання або окреме дослідження, то буде трошки несправедливо по відношенню до тих краєзнавців, які до заснування премії Поліка дуже багато працювали, трудилися у цій царині і мають заслуги. І тому ми сьогодні маємо вже 45 лауреатів премії імені Поліка, і всі вони отримують, і колективні можуть бути лауреати, індивідуальні, отримують премії за ті великі дослідження, які вони зробили. Краєзнавець, український бібліограф, літературознавець Володимир Поляк народився 27 вересня 1924 року. Премію його імені на Прикарпатті заснували у 2010 році. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Українсько-італійський фільм про заробітчан показали сьогодні в Івано-Франківську. Вечірній кінопоказ «Просто неба» для глядачів влаштували у Палаці Потоцьких. Там була моя колега Каріна Борисевич. Івано-Франківка Ірина Гуляк відвідує такий захід вперше. Дівчина розповідає, прийшла подивитися цей фільм, бо сподобався його сюжет. В принципі, дуже цікаво подивитися, що це таке, що за фільм. Дуже цікавий сюжет, і я би хотіла побільше таких відвідувати подій, і щоб у нас в Франківську відбувалося таке якомога частіше. Це є проблемою, тому що наші українці дуже часто зараз виїжджають за кордон, там працюють, ну і, в принципі, людина їде, не знає, що її чекає далі. Я вважаю, що такий фільм варто переглянути, і, можливо, кожен для себе зможе зробити якісь висновки. Фільм «Ізі» режисера Андреа Маньяні розповідає про 40-річного італійця на ім'я Ісідоро, який на прохання брата везе із Італії у високогірне карпатське село труну із тілом загиблого на будівництві українського заробітчанина. Цю кінострічку показують франківцям вже не вперше, каже директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац» Володимир Гайдар.
Чому саме цей? Тому що гарний український фільм, українсько-італійський, на таку досить делікатну тему наших, так би мовити, вимушених іммігрантів, іммігрантів по роботі. І я думаю, що зараз в такий час, коли десь трошки може бути холодненько ввечері, ми якраз підтягуємо такі якісь цікаві комедії, власне. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Книгу українсько-білоруської поетеси Вікторії Шевель презентують завтра о 16-й годині в абонементі Івано-Франківської центральної міської бібліотеки, що на вулиці Короля Данила, 16. Модератор презентації – поетеса та фотографиня Мар'яна Сурмачевська. Більше про захід розповів перекладач поезії авторки, білоруський письменник Микола Адам. Відбудеться презентація поетичної книжки Вікторії Шеваль, поетеса з Переяслава Хмельницького, під назвою «На підборах на обцасах». Це книга білінгве, зліва український варіант, справа білоруський. Книжка виключно про кохання, це інтимна лірика і жодних інших творів у ній немає, тільки про кохання. Між іншим, у Мінську презентація вже відбулася. На сьогодні це всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Василига. Наступний випуск новин дивіться завтра о 19-й годині. Вдалих вам вихідних. На все добре.